Вітаю вас, друзі! Зараз я знаходжусь на даху такої от прекрасної панельної багатоповерхівочки. І сьогодні я тут для того, щоб поспілкуватися з вами на тему урбаністики. Зразу для тих, хто не в темі, поясню. Урбаністика – це про комфортне міське середовище. Тобто, що потрібно зробити, аби наші міста або інші якісь населені пункти були комфортними для людей. Мало хто цією темою у нас цікавився взагалі. Останнім часом популярність цієї теми, на щастя, зростає. Я цим цікавлюсь вже останні 3 роки, дивлюсь на Ютубі дуже багато різних відосів на цю тему. Я, звісно, не суперексперт по урбаністиці, але загальні основи я вам поясню. І буду радий, якщо ви теж подискутуєте зі мною на цю тему в коментарях. І так як мені це болить, особливо після того, як я поїздив по багатьом країнам Європи, особливо мені сподобалось в Амстердамі, там урбаністика прямо на максимальному рівні такому, я вирішив зробити свій внесок в розвиток нашого міського середовища, ну хоча б надавши цьому розголос, хоча б знявши про це відео. Можливо, хтось про це взагалі не в темі, і потім підхопить цю ідею і так само її далі просуватиме. І таким чином наші міста ставатимуть кращими та зручнішими. Ну що ж, друзі, зараз я знаходжусь в такому ось прекрасному житловому масиві, який дістався нам від совєтської власті з іншими всіма вихідними хворобами, і в тому числі в плані проєктування міста. І зразу розпочну от буквально з ситуації, яка мені заважала просто зайти на будинок, на якому я зараз. Я затарився продуктами в сільпо, був готовий вже йти на пікнічок на даху, але для того, щоб перейти цю дорогу, я змушений був іти он аж туди, он там переходити, робити здоровенний гак і знову ж таки повертатись сюди, і тільки тоді я зміг піднятися на цей будинок. Отже, як ви бачите, ось тут люди взагалі порушують масово, тому що тут витоптані такі ось стежинки, по яким люди йдуть від торгового центру до своїх будинків. Тобто перша проблема – це або відсутність взагалі пішохідних переходів, або їх тулять просто там, де вони не потрібні. Ось ще одна проблема, зразу ж видно, в очі кидається – це зупинка. Тобто люди, які приїхали звідтіля, вони виходять на зупинці, і знову ж таки, щоб їм перейти до свого будинку, потрібно йти на той перехід. Ще одна хвороба наших вулиць – це підземні переходи. Ви досить часто бачили ситуації, коли люди похилого віку переходять широченні автомагістралі просто от аби де. І от в мене, коли я вперше таку ситуацію побачив, виникло запитання, що в цих людей взагалі в голові. А потім з часом я вже зрозумів, що проблема не в людях, не в голові, а проблема в неправильній інфраструктурі. Тому що людям похилого віку складно користуватись підземним переходом. Їм вигідніше буде, ось як бачите, жіночка йде, піддавати ризику своє життя, переходити цю гігантську магістраль аби де, просто щоб не спускатися до підземного переходу, розумієте? Це от, як мінімум, вже незручно похилим людям, також це незручно людям з інвалідністю, людям з візочками, колясками, там, різними кравчучками, я не знаю. Також, звісно, це незручно для велосипедистів. Ось. Там жахлива просто антисанітарія. Там просто може смердіти. А ще особливо жахливо, коли там масова якась торгівля стихійна. Ларьочки, кіоски всілякі, різні бабусі торгують смердючим якимось м'ясом. І тому я вважаю, що підземні переходи – це насправді зло. До речі, хто там, мені, можливо, хтось напише, що вони навпаки, прискорюють там трафік на дорогах і так далі. Я вам скажу, що так чи інакше, автомобіль, який пролетів на швидкості цей підземний перехід, він все одно далі стане на світлофорі. Тобто, абсолютно значення, я вважаю, вони не мають ніякого на цей трафік автомобільний. Але вони мають значення от якраз в ситуаціях, коли люди піддають загрозі своє життя. Я навіть от якось йшов підземним переходом, пройшла сильна злива, підслизнувся на гранітних сходах і впав. Ну, на щастя, нічого собі не пошкодив, але, звісно, могло би бути і гірше набагато. Особливо, якщо це якась кахельна плитка, і особливо, якщо взимку ці сходи замерзають, самі розумієте, що це досить небезпечно. Тому, звісно, ці переходи, які існують
їх закопувати вже немає сенсу, я би зробив просто паралельно з підземним переходом ще пішохідний перехід нормальний, зебру. І можна зробити вибір. Тобто, хтось може піти в підземний перехід, хтось може піти в наземний. Плюс, ну, для мене, як особисто, спуск в підземний або підйом на надземний перехід – це приниження пішоходу. Тому що людина, яка їде, там, скажімо, в автомобілі, то вона ніби як має пріоритет, а люди, які просто йдуть без транспортного засобу, вони ніби як змушені прогинатися під автомобілістів, так, і спускатися під, ну, в цю смердючу канаву, коротше кажучи. Тому в цій ситуації я б зробив тут нормальний пішохідний перехід, навіть орієнтувався по цим стежинам витоптаним, і зразу видно, де людей побільше. А замість стежин я би зробив тротуар, плитку там, наприклад, поклав хоча б. Тому що ці витоптані стежини після дощу перетворюються на болото, а коли суха погода, там вітер розносить всю цю пилюку, яка залишається. Ну і обов'язково сюди потрібно зробити пішохідний перехід. Що ще з дорогами я би тут зробив? Зараз тут такої проблеми сильної з заторами, з трафіком немає, але скоро вона з'явиться. Тому що там, вдалині, будуються гігантські житлові масиви нові. Ось, вони в рази більші за ці панельки. Зрозуміло, що навантаження з новобудов піде на ці проспекти. І тут утворюватимуться щільні затори. І відповідно, щоб їх розпетляти, потрібно робити виділені смуги громадського транспорту. Але не так, от, як зробили в нас, наприклад, на Олени Теліги з боків, а саме в центрі. Так, як роблять от в багатьох містах Європи. Тому що, коли ось бачите, їде, скажімо, з боку тролейбус по виділенці, уявімо, що у нас тут є виділенка, то паркується дуже багато автомобілів. Ось, наприклад, у нас така ситуація на проспекті Перемоги вже є. Там взагалі виділена смуга, вона лише нанесена розміткою, але по факту вона не працює як виділена смуга, тому що все запарковано автомобілями. Плюс, навіть якщо там не паркуватимуться, так чи інакше, автомобілям потрібно буде звертати та з'їжджати у двори. Тому вони теж заважатимуть громадському транспорту, і краще громадський транспорт винести посередині, зупинки зробити у вигляді острівців, і від цих зупинок зробити пішохідні переходи. І це взагалі буде прям супер. Ніхто нікому не заважатиме, і громадський транспорт працюватиме ефективно. Є ще, звісно, варіанти, коли прямо от смугу громадського транспорту в центрі відділяють парканами, ось, щоб вона взагалі, виходить, була як така прям позавулична система, як метро. Але, на мою думку, це вже занадто. Ще, до речі, одна важлива дуже річ. Звісно ж, тут не вистачає велодоріжок. Ну, всюди їх не вистачає. Це і так всі розуміють, це і так всі знають. В Києві вони потроху робляться, на Троєщині дуже багато велодоріжок зроблено, тому я сподіваюся, що це дойде і сюди. Ось. До речі, погляньте, там для чогось, ось щойно побачив, поставили паркан. Ось саме в цьому місці, біля підземного переходу. Наче ті, хто ставили цей паркан, вони знали, що тут чомусь автомобіль може заїхати на тротуар. Або там часто, можливо, дорогу перебігали, тому і поставили. Але спойлер, там все одно перебігатимуть дорогу. І навіть якщо там проїжджатиме автомобіль на високій швидкості і заїде на тротуар, він знесе просто цей паркан. Більше того, цей паркан розлетиться на щепки і поприбиває людей, які будуть поруч. Тобто паркан навіть додаткову небезпеку створює. Для чого їх ставлять, для чого на них витрачають гроші, я взагалі не розумію. Знову ж таки, за це все платимо ми. Ось, вон далі теж видно зупинку без пішохідного переходу. Тобто, щоб перейти там нормально, це потрібно або спускатись знову ж таки в підземний перехід, або вон туди пиляти аж далеко. Ось, так, ну що, по дорогам наче все вам розповім. Давайте поглянемо на прекрасні фасади будинків. І перше, зразу, що мене вибішує, це просто хаотичне захламлення фасадів утепленнями, кондиціонерами, зашкленими балконами, антенами всілякими там різноманітними, тарілками і так далі. Навіть ось не віриться, що ці всі балкони раніше колись були не зашклені.
Я взагалі, навіть як вперше дізнався, що балкони спочатку були не зашклені в цих будинках, то дуже сильно здивувався, бо ну, можна на пальцях порахувати балкони, які без скла. Ось дивіться, як гарно зробили балкон. Якісь там рослини ростуть. От. Тобто, по суті, балкон – це як частина вулиці в твоїй квартирі. Ти туди виходиш, можеш подихати свіжим повітрям. А більшість просто перетворює балкони на частину кімнати. Або, скоріш за все, там хламосховище. Тобто, балкон закривають склом. Ось. Туди виносять речі, які, можливо, колись знадобляться, але вони ніколи не знадобляться. Утеплення – це теж жахлива річ, насправді, якщо воно хаотичне. Якщо вам вже так хочеться зробити утеплення і зберегти фасад будівлі, то це буде дуже круто, якщо ви зроблите утеплення всередині квартири. Навіть якщо вам жаль там, віддати ці зайві там, кілька сантиметрів стіни, то ви можете повішати килими на стіни, як робили раніше. Ось. Теж ідея краще, ніж псувати фасад. Тому що в цей фасад архітектори вкладали вже якийсь задум, вже якось працювали над дизайном. Ми бачимо, що всі будинки витримані в певній кольоровій гамі. Тобто поєднання білого кольору та червоного, навіть такого темно-червоного. Тут, на інших будинках, ось цей такий домінуючий високий будинок, тут теж поєднані червоний та білий кольори, що досить таки круто. Ви навіть можете побачити, що значок мого каналу – це поєднання темного, білого та червоного кольорів. Ось. Тобто я тоді ще цей значок, коли малював, досить давно не задумувався над поєднаннями кольорів. І тільки зараз ось зрозумів, що навіть на підсвідомому рівні тоді я вже це розумів. Тому захламлювати так фасади не потрібно. Я вас дуже прошу, якщо ви можете якось на це вплинути. Зберігайте ці фасади, тому що, здавалося б, радянські панелічки жахливі і бездушні, як мені деякі знайомі кажуть. Але насправді цей ось конкретно житловий масив Виноградар будували вже, коли ця Совкова імперія розвалювалась і архітекторам давали більше свободи. І насправді це чудо, що архітектори при ось цих всіх жахливих радянських дефіцитах, там не вистачало того, не вистачало цього, ось були дуже обмежені в будівельних матеріалах і могли витворяти ось такі чудеса насправді з цих панелей. Тобто це все якусь має чітку структурованість, форму і витримано все в одному ансамблі. До речі, навіть на диво тут затишно в дворах, тому що тут досить багато зелені, це, по-перше, плюс. Ось. Ну, єдине, що, можливо, тут викликає дискомфорт, це ось ця шумна автомагістраль, але в тих дворах вже менше шуму, тому що вони захищені стінами цих будинків. Знову ж таки, я вважаю, що ті, хто проєктували цей мікрорайон, ще не зовсім були ознайомлені з тим, як люди себе ведуть на вулицях, кому зручно, як пересуватись. І на ось цьому складному рельєфі, який з перепадами висот, вони ще й втулили ось багато різноманітних сходів. Тобто тут сходи, вон там далі сходи. Виноградар взагалі і Мостицький масив, вони знаходяться на такій горі. Ось на Ярах. Тут раніше протікали річки, які закопали під землю. І це все, звісно, видно на рельєфі цього масиву житлового. І плюс ще цей масив, ось так архітектори чомусь обіграли сходами. А як ми вже знаємо, от маломобільним групам населення, це люди похилого віку, люди з інвалідністю, з візочками, колясками і так далі, їм складно цим користуватися. Ну і звісно, ось тут, в принципі, непогана ще ситуація з паркуванням автомобілів, але в багатьох подібних мікрорайонах є пустирі, які просто роз'їжджені. Після дощу там утворюється болото і навесні, а коли посушлива погода, ця вся двіжуха починає вивітрюватись і розноситись дворами пиловими бурями. Ось, у Києві останнім часом досить жахливі пилові бурі вже кілька років поспіль через паркунів, які паркуються на газонах. Ну, тут принаймні ситуацію, мені здається, рятують дерева і те, що є місця для паркування ще. До речі, що цікаво, в ось цих дев'ятиповерхівках вхід до під'їзду на рівні тротуару, що, в принципі, правильно. Ось. А ось такі будинки високі, і в 16 поверхівки чомусь вхід сходами. Тобто потрібно там на метр десь піднятись,
цими сходами, пандусами і так далі. Я не розумію, для чого це так було зроблено. Тобто ті, хто проєктували, думали, що в цих будинках будуть жити там маломобільні, а ось тут люди, які не маломобільні чи що. Ця ситуація мені не зрозуміла, хоча, я думаю, в принципі, ніхто над цим не задумувався раніше, тому тут не придали цьому особливого значення. Але там все одно, зайшовши до під'їзду, далі будуть ще сходи і ще невеличкий пандус. Ось. Тому, насправді, це не сильно рятує ситуацію, але вже виглядає більш-менш приємно, що вхід з першого поверху. Ну і так, як це радянська архітектура, звісно ж, тут немає першого поверху з магазинами, з різною комерцією і так далі. Це б, звісно, все оживило тут насправді, тому він, можливо, і виглядає таким бездушним, цей район. Ну і наче про все я вам розповів, про що хотів. До речі, погляньте, який класний у нас тут захід сонця. Так, ну і, власне, що з цим всім робити? Насправді, доля цих житлових масивів сумна. В Штатах будували кілька таких мікрорайонів, і там ситуація дійшла до того, що їх довелось знести. Взагалі, повністю. Ось, тому що це житло було неякісним, і взагалі там умови проживання були жахливими. В нас багато людей, як ми бачимо, такі умови влаштовують. Дехто навіть не задумується, що може щось із цим бути не так. Наприклад, в Німеччині з такими житловими масивами роблять наступне. Там проводять реновацію. Ну ось, наприклад, з цією панельною дев'ятиповерхівочкою зробили б наступне. Її просто зрізали до 5 поверхів. На даху, що залишився, зробили би терасу. Що досить таки непогано, але особисто мені це не подобається, тому що я все ж таки за збереження ідентичності масиву. Мені подобаються ці форми будинків. Єдине, що я б зробив, це, звісно ж, покращив вулиці, почистив фасади від візуального сміття. До речі, хочу вам нагадати, що візуальне сміття, ось це все, на будинках, воно створює дискомфорт почасти ще через те, що мозок витрачає певні ресурси на те, щоб відсіяти все візуальне сміття. Ми ж, коли йдемо дивитись на картини, наприклад, в музеях, то ми отримуємо естетичне задоволення і через те, що там немає різного візуального сміття. Тобто художник, коли малює якесь зображення, він робить так, щоб не було зайвих різних предметів на картині. Або ж там, якщо є предмети, то вони були б якось логічно пов'язані і так далі. Або там фотограф, коли фотографує, робить потім на обробці ретуш, прибирає все зайве, тому що ми хочемо бачити чітке, лаконічне зображення. Так само і з вулицями. Нам потрібні вулиці, почищені від різного візуального сміття. Ось на фасадах у вигляді утеплень, зашклених балконів, кондиціонерів на стінах, антен, тарілок і так далі. Ну і так само на вулицях там різні рекламні плакати є, які теж візуально засмічують. Тому я би тут зайнявся дворами, дорогами, ось почистив би фасади. І думаю, що на цьому би цей масив став би набагато кращим. Ось. Ну, це в нашому випадку, в нашій ситуації, коли вже багато таких районів набудували, і просто повністю зносити їх, звісно, немає сенсу. Але в цьому, насправді, є свої плюси в цих мікрорайонах. Вони останнім часом набувають неабиякої популярності. Навіть по Виноградарю проводили нещодавно екскурсії. Сюди приїжджає дуже багато іноземних туристів, і це приносить нам вже користь. І вони їдуть дивитись на що? Вони їдуть дивитись на ось ці архітектурні ансамблі. Вони їдуть дивитись там далі, з іншого боку, є ще один мікрорайон Виноградаря, в якому збереглись на стінах мозаїки різні, пано і так далі. Деякі власники квартир безжально їх просто знищують утепленнями, коробками на стінах, кондиціонерів і так далі. Ще є такий жах, як прибудови до будинків. Тому я вважаю, що всім цим проблемам потрібно надавати розголос. І цим так чи інакше будуть займатися міська влада і активісти небайдужі. І з часом в нас все почне теж покращуватись. Ну що ж, друзі, ось і закінчився мій потік думок. На монтажі, звісно, там різанини буде, я вже не сумніваюсь, багато.
Але я сподіваюся, ви підтримаєте мене підпискою та лайком. Можете зробити вже це прямо зараз. Тому що, знаєте, як буває, ось побачив там якогось чувака, який знімає відоси на Ютубі і ніби нормальні речі цікаві розповідає. А потім ти загубив десь це відео, загубив цей канал, а потім думаєш, йо, а де ж його шукати? А коли підписався, особливо дзвіночок поставив, вже все в тебе збережено, і ти спокійно можеш зайти, переглянути інші відео. Плюс багато ще пишуть, що підписані на канал, а сповіщення про нові відео не виходять, то для цього потрібно натискати дзвіночок там біля кнопки «Підписатись». Ну що ж, друзі, тепер для вас ще бонус. Я зазирну, що знаходиться в технічних приміщеннях даху цього будинку. Так, і поки у мене не сіла камера, давайте вам покажу. Ось такі цікаві дверця під замком, до речі. У мене є припущення, що тут хтось мешкає. Погляньте, до речі, яка цікава текстурка тут. Скляні старі двері. Так. А далі у нас дуже багато голубів буде. Так. Ось там у нас купа дохлих голубів. Система вентиляції. Ось. І технічний поверх з утеплювачем, я так розумію. Щоб останні поверхи не підмерзали. Так. Тут ще якесь приміщення закидане сміттям. Це ми щойно почули, тут ліфт проїхав. Так. Ну тут нас вб'ю. Ну нічого собі. В принципі, все як я очікував. Ще один. Нічого собі, скільки ж їх тут? Голуби. І ліфтова. Машинне відділення ліфтової. Ось. Колись воно було відчинено, я там фотографував, зараз вже зачинено. Але чутно, як працюють механізми ліфту, клацають реле електромеханічні. Ну що ж, дякую, що додивилися до кінця, дякую за перегляд, величезний вам лайк, з вас мені лайк, підписочка, дзвіночок. І сподіваюсь, надалі зніматиму для вас цікаві відоси, якісь мені в голову приходитимуть нові теми. Ось. До нових зустрічей!